Якщо влада передбачає 1,2 мільярда гривень на закриття шахт і ні однієї копійки на технічне оснащення і на добудову 10-ї шахти, то мені зрозуміло, що ця влада хвора, що таку владу треба лікувати, що такій владі треба говорити, що це неприпустимі речі, ви не можете знищити енергетичний комплекс країни, ваші імена завтра забудуть, але це буде нанесена шкода державі, це буде підірвано довіра серед населення, не тільки шахтарів, а всього населення до такої влади, яка не піклується про своїх людей.